Так. Все, все забули, нічого не взяли. Туфлі. Є тут. Дуже добре. Документи. Так. Ряди подушки. Ага. Голову. Щоб там сказати, голову не треба. Нормально. Займай там, сідай. Анабель, чуєш? Візьми ще оцю сумочку. Боже, як ти сам мені повіз, то ти доплатиш? Офігенно. Нічого собі. Пусти Віту. Я тільки так скрізь. Круто. Туалет, може. Ні, там ж. Що? Сам? Та я листа зараз. Ти ж там спокійно. О, Боже. Вичинено. Дуже тяжко. Все. Поїхали. Міробджок? Так, давайте. Почекай. На, ти починаєш. Ой-ой-ой, гаряча-гаряча картопля, тримай. Ой, яка вона гаряча. Ой. Так, так, так.
Кінком. Це картинком це ще і оце. Чого тобі слушнило? Отаке. Та я хочу таке їла. Боже, тепер то треба назад запихати. О, Боже. Все. Можна їхати.
Та просто це взагалі капець. Частині тут двері будуть відкриватися, тому дивіться по сторонах. Може ти якусь кофточку накинеш? Ні. Він якийсь дуже легендарний. Капець. Там можна мову поміняти. Давай. А. Українська. Та ви що? А це хіба? Ну, ага, давай бери. Цей? Та, маленький, напевно, тобі хватить? Дальше. Вибір посудини. Ну, на отаке. Ну, таке є. Далі. Курка. 6 чикенів. Додатками. А чекай, що це за додатки? Нам цей треба. Додатки? Ні, нам таке не треба. Нам треба просто ці. А соуси я не можу знайти. А, о, є. А чекай, нема твого улюбленого соуса. Кисло солодкий. Боже, мама. Далі. Чекай, ще мені треба якийсь чізбургер. Ти все, більше ні, не будеш. Називається гамбургер. Бургери. От є Макдабл, Макдабл. Чекай, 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 не цей. Все. Все це з'є. Оплачу. Не сьогодні. Не сьогодні. Завтра. Давай, завершити. Карткою. Пиши, може, до столу 109. Ні? Ні. Ти так забираєш. Ну. Треба було... Ні-ні-ні, повторити спробу.
брати злоті. Злоті. Я не шарю. Дай спасибо. Так. Все. Вишенку забрати. Чекай, чекай, чекай. Ой, 178. Кому забрати? Так. Тітки по-польськи щось мелять. Ой, що? Тільки кицюрічку і шпала, і шпала. Смачнего мені сказали. І? А довго побув? Я туди. Це тут що папір? Крім оцієї пластик. Це куди? Інше. Сюди. І дам? Ой. Так бігли, а назад помаленьку якось йдуть. Красивий подивитися. Так. А що, слабо? Я останній раз загубила. О, починається. Так. Файно. А я виходила? Не знаю звідки. З Праги. З Праги. Парасоль. Я сюди сижу. Все, там і все. Ні. А може і так? Смайли. Скорше, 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 бо вона зараз нас обжухає, та Анабель. Жаба! Баранчика не ставиш, як ти маєш. Кричи, баранчик і став його. Де баранчик? Ти його вже зам'яла. Де баранчик? Тут баранчик. От, бачиш, прозорий. Баранчик. Боже, в мене нічого немає. Ой, тут менше немає. Так, ні, баранчик. Боже, який страшний павук. Риба! Молодець. Вона що побачила перше, то й ставить. Давай тут шар. Давай ставимо.
ти пошукай в інших. А чому? В мене є шарф. Та ти, а в сам тій карточці нема? Тебе є цей... Боже, як він? Банан, банан, банан. Який коник в тебе був, Діанка? Все, я поставила. Пінгвін. Пам-пам-пам-пам. Стоп. Тою карточкою, що в тебе спільного є, ти не бачиш? А не знаєш, що в мене такує? Бегемот! Тебе є ялинка. Бегемот в неї є. Вона бегемота побачила. Баклажан. Боже, в мене теж десь був той баклажан. Вау, павук, павук, павук. Тут немає павучка. Є. Де? Мама купила. Де твоя мама такі купила? Вже на самій формі. Класний. Дуже гарний. А там був тільки один. Напевно, великий. Дуже гарний. Давай в той ляльчик. Ой-ой-ой, відкрилося. Як сюди ці ляльки, не в ньому, а сквішеньки? Вот. Які сквішеньки. Дай мені. Тримай. Так. А мені оця во більше подобається. О, книжка. Ой, яка Люля. Ой, яка ще книжка щось. Чекай, скільки нас? Скільки нас? Скільки нас? О. А? Три. Три. Боже, а що це за такі інтересні? Так, я таке ще не бачила. Все? Так. Так, мені тобі отаку. Тобі отаку. Клас! Мені отаку. То якраз на мене подібне. То на тебе, а то на Анабель. То ж треба? Ні. Боже, які прикольні. Ей, ні, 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 не скакай тут, туди-назад. Все добре. Нічого не падає. Я взагалі зі старшою сестрою. Привіт, це я. Привіт, це я. А це Анабель, Анабель. А де я, Діанка? А тебе нема. Ми на трьох партію розіграли. Все? Що? Thank you.
повернули в той бік, то ми б попали в Познань. Чи куди? Ми повернули в інший напрямок, бачиш? По карті. Як у тебе Варшава? Нема Варшави сьогодні. Я теж би не проти. Ломзі. Боже, в якусь ложку заїхав. Ложма. Але прикольно. Ломжа. Ломжа, ложма. Ну прикольно. Таке село якесь міського типу, але дуже кльове. Все в ньому є. Я аж занадто, забагато всього. Все таке культурне. Ну таке, олень якийсь написаний.
картоплю. Зараз попробуємо штейко посолитися, щоб вони почувати. Ну, блін, ми нарешті приїхали. 20 годин в дорозі. Там пише час. 19:58. Яке не чокнулося? 20 годин в дорозі. Практично непідйомно. О, а що це таке? А це може портал такий? Це портал. Це прям зі Львова можна було сюди. Ні, не сюди. Портал бачила? Я ці пледи лишаю тут, але поки ти свою бери, там дощ. Дивись, там реально щось таке, типу як церква. Блін, прикольно тут, слухай. Ми в якусь цивілізацію приїхали. Завтра ми все розвідаємо. Допомогти? Так. Як їхньому 3.16, по нашому 4.16. Сказатися можна. Доба, рахуй. Я сьогодні встала 4.15. Боже, валізи випадають. Кольово. Накривайся тим платтям чи що. Так, поки я не цей. Поїхали, куди ми там їдемо? Ідемо. Там портал. Де портал? Добре, поїхали. Куди ми там маємо йти? Хтось хоч знає, куди ми йдемо? А вона знає, куди ми йдемо? Прикольно. Давай мені, напевно, то плаття, ти таке обідно несеш. Боже, який дощ. Слава Богу. Це наша чемодан? Ого.
Зайдемо, дякую. Іду, іду. Так, власта. Власта. Дякую. 242. Це ми вільні. Всім на добраніч. Там Саша. Саша, ми до тебе. Підете в якому? Номер. Та скажеш, в нас 242. Який в неї? 232. Яка різниця? У нас який? 134, боже. 134? Це перший тільки. Так. Па-па, на добраніч. Що? Барашка. Все, ми вже приїхали? Боже мій, ти тут так скоро, я навіть не очікувала. Чекай, Боже, тут все так м'яко. Там буде вже було. Мене зараз це не цікавить. Мене зараз цікавить, де я маю спати. Все, мене більше нічого не цікавить. Заход. Єс. Ого, технології. О, папа, на добраніч. О, Віта там бродить. Анабель казала вам іншу сторону. Яку іншу сторону? Сюди. 32. Десь отут, от між тим. Нас 42. Якась чокнута. От тут нас. Бере людей. Во. Да. Може бути просто банально в кінці лінії. Ну, де ти пішла? Вони реально тут, в кінці. Так, треба тут десь світло включити. А, воно не включиться, поки ми не запхаємо карточку. Прикольно. Бачиш? Я так і знала. Заходь. Ти казала туди. Та ні. Запихай карточку. Де? Вот тут з бочку. Ура. Закривай хату і все. Я більше нічого не знаю. Боже, красота. Чекай, де тут можна повісити це плаття мокре? Так. Душ. Який Лондон? Вау! Зоріти, може, то Вільнюс, але він класний, я ніколи б не подумала, що там якась цивілізація могла би бути. І все Києва. Капець. Нічого собі, там цивілізація. Все, спати, давай, викладай, де наші піжами якісь, щось-небудь. Місце, звісно, тут капець, як багато. Та яка мені різниця, де? Мені головне, щоб не стоячи. А що ти сюди поклав? Що поставити? Чемодан? Та він такий важкий, я його що буду носити? Ні, я не хочу його носити. Він ледве-ледве мені
От він тут собі поміщається і все. Тут відкривається воно, чекай. Вау. Ух ти! Ну кльово, дуже, короче, прикольно. Тут у нас якась вон стройка буде, щось ще побудують, якийсь будинок. Да, у нас. Прямо у нас тут, от під вікном. Красота. Ну, ця стройка тут зайва, а так отой вид. Ні, ну класно виглядає же ж, ну. А коли ото... реально шукати, куди піти у Вільнюсі чи ще щось, то вид отакий, ніби от на таку стройку приїжджаєш тільки і все. Давай закриваю. Макдональдс з тієї сторони. Макдональдс прямо під хатою. Вообще капець. Да. Оце ми зажили. Так, все, давай, мобілку на зарядку. Де твоя зарядка? В цьому, в рюкзаку в твоєму. А, і треба ще подивитися ці категорії, там, ОПО. Може, тут є якийсь ще Wi-Fi в тому готелі? Панорама. Готель Панорама. У нас. Все нормально. Wi-Fi є. Що? Топхай. Я не знаю, я не хочу дивитися зараз, якщо чесно, ці. Вже, напевно, завтра зранку подивимося. Не знаю, в мене чомусь не відкривається нічого. Далі, як не відкривало, все таки не відкривається. На тебе остання надія. Як ні, то будемо просити скріни і так далі. Що не відкривається той сайт? Я тобі водичку поставила. Це моя Кока-Кола. Не-не-не-не. Вона була в мене рюкзаку. Ти її сама туди поставила. Ясно. Все, коротше. А ти шукаєш ту маленьку? Я любу шукаю. У мене теж була Кока-Кола. Ну, тепер нема. В смислі? Може, от? Це моя. Я бачу в себе там Кока-Колу. Мама, ти чого там? Так, да. Блін, прикольно. Взяла, поставила собі Кока-Колу. І щось требує, так? Да? Ти чого встала? Іди лягай. Дивитись на оце. Вже ну, світліє, дивися. Так, да, до речі. Прикинь, ми добу з тобою відтарабанили в автобусі. Локдаун, локдаун.
Все, давай. Ой, Боже мій, вибачте. Поспимо трошки. Ай, ай, копають, вбивають. От тут ще й може штори закрити. Вися. Хоба. Це що, ну? Ні. Та хай будуть закриті. Та хай будуть закриті. Так прикольно, звісно. Там вже ранок настає. Яке цей?